У країні відзначили День рятівника. Сухою офіційною мовою головним їхнім завданням є оперативне реагування на природні катаклізми, аварії та катастрофи техногенного характеру. Вони приходять на допомогу, коли надзвичайна подія втручається у сталий ритм життя людини. Рятують потопаючих, гасять пожежі, виїжджають на дорожньо-транспортні пригоди, вилучають та знешкоджують вибухонебезпечні предмети. 17 вересня обрано Днем професійного свята пожежних та працівників аварійно-рятувальних формувань не випадково. У цей день Православна Церква вшановує ікону Божої Матері Неопалима Купина, яка є покровителькою рятувальників. Зі слів МНСників, це покровительство вкрай необхідне, адже мало не щодня їм приходиться бувати у надзвичайних ситуаціях, демонструючи професіоналізм та особисту мужність. Численні вітання лунали 17 вересня на адресу бердичівських рятівників. Свою пошану до їхньої нелегкої праці виказали очільники міста та району, а також керівництво головного управління МНС у Житомирській області. Виступаючі бажали здоров'я, поваги від людей та від держави. Щодо підтримки міської та районної влади, то на неї рятувальники завжди можуть розраховувати. Так суспільство створене, що хтось когось повинен захищати. Не всі народжуються сильними, не всі народжуються сміливими. І є, знаєте, частина людей, яким потрібно допомагати в цьому житті. Але є категорії людей, яким батько, мати дали щось, заклали в серце, в душу. І в характері таке, що вони здатні брати на себе відповідальність і в саму критичну ситуацію йти і спасати, і допомагати людям. Це саме ви. Це літо було дуже гаряче, дуже багато було пожеж, і також було в районі дуже багато пожеж. І на одній із таких пожеж я був учасником, коли бачив, як працювала ваша частина по ліквідації, коли горіло, поле горіло. Ви знаєте, професійність, яка була там, те дійсно заслуговує багато-багато добрих слів. Свідченням гідної оцінки діяльності пожежних та працівників аварійно-рятувальних підрозділів міста та району стали численні грамоти, які Василь Мазур та Леонід Бакановський вручили представникам мужньої та небезпечної професії. Грамоти та подяки отримали також ліквідатори наслідків повені на Західній Україні та начальники штабів цивільної оборони загальноосвітніх шкіл міста, завдяки яким про професію рятувальника дізнаються школярі. Чергові звання отримали працівники самостійної державної пожежної частини номер 9. Бердичівський підрозділ – один із найпотужніших на Житомирщині, вважає обласне керівництво головного управління МНС. Підрозділ рятував людей не тільки на теренах району, але і в області, тому що в нас було досить багато надзвичайних ситуацій, до яких залучався саме підрозділи Бердичівського району. І при ліквідації надзвичайної ситуації державного рівня в Чернівецькій області, як уже відзначалось в ході проведення заходу, що надійшло досить таки багато подяк саме за роботу Бердичівського районного управління та його підрозділів, які входять до складу. Враховуючи це все, хочеться відзначити той високий професіоналізм, ті людські, мабуть, якості, тому що професіоналізм складається з людських якостей. Якби не були люди самовіддані, які готові пожертвувати своїм життям, не задумуючи про те, що буде наступної миті, то, мабуть, не було б тих здобутків, які має цей підрозділ. Напередодні свята звання полковника отримав начальник Бердичівського районного управління головного управління МНС у Житомирській області Ігор Шевчук. Керівник бердичівських МНСників розповів про повсякденну роботу свого підрозділу. Нею можна пишатися, переконаний він, не дивлячись на проблеми, яких у рятувальників більш ніж достатньо. Цей рік показав, перш за все, проблему в тому, що мала кількість особового складу. Якщо виїжджає, всі машини виїжджають по виклику, в частині залишається один радіотелефоніст. Тобто нам не вистачає особового складу. Для такого міста та району особового складу мало техніки. Друге така проблема питання – це техніка. Техніка устарівша, свій мотороцикл вже віджила, вже по другому кругу йде, скажімо. Є у нас автомобілі, якому 32 роки, він тільки виїжджає за ворота гаража, вже бочка тече. Тобто є проблема, хоча вона вивозить на пожежу 5 тонн води. Скажімо, є у нас в місті, в районі, є безводні участки, ділянки, де нема гідрантів, нема водойомів, і ці 5 тонн води, вони дуже допомагають при гасінні, допустимо, пожежі. Тобто техніка, устарівши техніка, нема запасних частин. Ну і саме таке больне питання,
Больне питання – це паливно-мастильні матеріали. Нам потрібно в рік це 15-18 тонн пального, 400 літрів масла треба. Тобто тяжка техніка стара, і перерозход бензину йде, і те, що техніка дійсно техніка стара. Отакі от три загальні проблеми питання. Нинішній рік, зі слів Ігоря Шевчука, був чи не найскладнішим для Бердичівського підрозділу рятувальників. Та вони виконали поставлені завдання, за що заслуговують на пошану. В цей день я хотів би привітати, подякувати всім працівникам Служби цивільного захисту з нашим професійним святом, побажати їм здоров'я, щастя, високі зарплати, поменше, звісно, виїздів на надзвичайні події, благополуччя в сім'ї, тому що сім'ї чекають, люди на роботі, сім'ї чекають, щоб всі повернулися живі, здорові. Хочу запевнити всіх бердичівлян, що наша служба на людину завжди в бойовому розрахунку, завжди прийде на допомогу. І наш лозунг Міністерства надзвичайних ситуацій – це допомогти, врятувати, запобігти.